Вітаю в ефірі АТВ «Правова допомога». Сьогодні із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо говорити про те, у якому випадку людина має право отримати компенсацію, якщо вона отримала травму внаслідок ожеледиці. Традиційно пропонуємо послухати запитання. Чи можна отримати компенсацію внаслідок травми через ожеледицю? Сергій, місто Ромни. У нашій студії юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Вітаю вас, пане Ігорю. Тож розкажіть нашим глядачам, чи можна розраховувати на компенсацію, якщо людина впала і підслизнулася на льоду, чи все ж вона самовинна? Якщо аналізувати законодавство України, а саме Конституцію, Цивільний кодекс, то можна прийти до висновку, що кожна особа має право на відшкодування шкоди, отриманої внаслідок чиїхось протиправних дій або бездіяльності. Це відноситься в тому числі і за відшкодування шкоди, отриманої внаслідок травм через ожеледицю або неприбраний сніг. Адже всі тротуари, які знаходяться в межах населених пунктів, мають своїх балансоутримувачів. Тобто осіб, які зобов'язані доглядати, утримувати, прибирати, там, розбивати кригу, сипати пісочком та інші дії, щоб пішоходи могли по ним рухатись. Це є власники об'єктів нерухомості, а також юридичні особи, які за договором зобов'язані утримувати ці об'єкти. Для прикладу, якщо казати про тротуари, які знаходяться біля багатоквартирних будинків, то це будуть комунальні служби, які за договором зобов'язані утримувати ці об'єкти, або ж об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Якщо казати про тротуари, які знаходяться під магазинами, аптеками, барами, кафе, ресторанами, то відповідальність несуть власники цих об'єктів або, знов-таки, юридичні особи, які зобов'язані утримувати ці об'єкти. Тому, якщо травма трапилась на вулиці, на тротуарі, через те, що хтось не виконав свій обов'язок, то така особа повинна відшкодувати шкоду. Який правильний алгоритм дій після падіння? Людина впала, отримала травму. Що вона обов'язково має зробити, щоб мати більше шансів на отримання компенсації потім? Так, гарне питання, тому що на практиці дійсно велику роль грає саме, як було зафіксовані ця подія. Якщо все правильно підійти, то практика є позитивною, і люди дійсно мають шанси на відшкодування шкоди. Значить, потрібно зафіксувати час і місце події. Якщо є така можливість, зняти на фото або на відео, де це трапилось, подивитися навколо, можливо, десь є камери зовнішнього відеоспостереження і попросити у власника запис цих матеріалів. Також дуже важливо, щоб були свідки, тобто прохожі, які побачили, що трапилось, попросити в них контакти, щоб потім вони могли підтвердити, що така подія відбулася. Викликати швидку, обов'язково викликати швидку, зафіксувати дані бригади медиків, які приїхали на виклик, попросити, щоб вони зафіксували саме, де це відбулось, час і місце події. Обов'язково прослідкувати, щоб в медичному висновку було вказано причинно-наслідковий зв'язок, що травма була в нас слідок падіння. Бажано, що через ожеледицю або неприбраний сніг. Обов'язковому порядку зберігайте всі документи. Чеки, квитанції, медичні висновки, листки непрацездатності та інші докази, які підтверджують те, що трапилась така подія. Це все тоді допоможе в подальшому вам вирішити це питання по суті. І як, власне, отримати саму компенсацію? Перш за все, я рекомендував би спочатку в добровільному порядку звернутися до винної особи, тобто до тієї особи, яка не виконала свій обов'язок. Це здійснюється шляхом написання письмової заяви. Вона пишеться в довільній формі. Головне, щоб було зрозуміло, що трапилось і що ви хочете, тобто відшкодувати шкоду. До заяви долучаються всі докази, копії документів, на яких ви базуєте свої аргументи, тобто медичні висновки, чеки, квитанції і таке інше. Строк розгляду такої заяви це до одного місяця. Якщо винна особа не бажає, відмовляє вам у відшкодуванні шкоди або взагалі ігнорує ваше звернення, тоді доведеться звертатися до суду. Але зразу попереджаю, що особи звільнені від сплати судового збору у справах, які пов'язані з відшкодуванням шкоди, завданої саме здоров'ю. До заяви долучаються знову-таки копії всіх документів, і суд розглядає справу далі вже по суті. І якщо все правильно підійти, то практика, в принципі, позитивна. Суди погоджують і зобов'язують відшкодувати шкоду.
Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та будь-які роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на ТВ.